Привіт! А ми з командою пропонуємо вашій увазі ось таку шикарну лінієчку по догляду за волоссям і тілом Love Nature. Дані шампуні багаті натуральними екстрактами і не містять силіконів, які можуть викликати подразнення чутливої шкіри голови. Сама користуюся, тому рекомендую сміливо і вам. Без парабенів, без силіконів, 100% органічні екстракти. Це про наші шампуньки від лінієчки Love Nature. Дуже класно піняться, надають волоссю шовковистості і сяєва. Всім рекомендую. Я люблю цю лінійку, і мої волоски також його люблять. Моя улюблена лінійка Love Nature. Чому я обираю саме цей шампунчик? Тому що це з любов'ю від природи, на натуральних інгредієнтах і, звичайно, не містить ніяких силіконів, які можуть викликати алергію, подразнення шкіри. Обожнюю і рекомендую. Хочу залишити вам відгук про шампуньку ось такої серії Love Nature. Дуже класно, ніжно очищає волосічко та надає блиск і свіжість. Тобто я по волосічку мала своє вчора, і ви бачите, який класний ще ефект. І сьогодні волосся без жирного блиску, свіже, шовковистих. Тому рекомендую звернути увагу на цю серію. Така класна шампунька такої серії Love Nature в діючому каталозі у нас є на знижках. У мене саме для тонкого волосся, пробувала також для жирного волосся і проти лупи. Дуже ними задоволена, вони без силіконів, без парабенів, дуже класно піняться, дуже гарно очищують волосся, воно має приємний такий ніжний верніше на дотик, має дуже гарний запах. Всім рекомендую звернути на цю шампуньку увагу в діючому каталозі. Ось такими масками смузі я користуюся від Love Nature. Класно живлять, відновлюють, зволожують волосся, роблять його блискучим, шовковим, гладеньким і плюс зберігають колір, в кого воно пофарбоване. А живить і відновлює моє волосся вночі, коли я сплю. Ось така класна нічна відновлювальна олія Elixir Eleo, яка підходить для будь-якого типу волосся, яка не залишає слідів на подушці, коли ви спите. Вона містить у своєму складі 4 олії. Це олія камеї, реп'яхова олія, трояндова олія, арганова олія і також вітамін F. Дуже її люблю і вам рекомендую.